За останньою інформацією, в Одесі внаслідок нічної масованої атаки шахедами і крилатими ракетами загинуло двоє людей у приміщенні, де зберігалося зерно. Також від ударів надзвукових ракет «Онікс» був пошкоджений морський вокзал. А як пережили цю ніч одесити, подивимось далі у відео. Иди сюда. За что вы задышишь дверью, пахнет по голове? Пахнет никакая дверь.